30 листопада 1835 року з'явився на світ відомий письменник, культурний діяч Марк Твен. Цікавою була оцінка Твеном власного таланту. «Мені було потрібно 15 років для того, щоб зрозуміти, що у мене немає ніякого літературного таланту. Але було занадто пізно, я вже не міг відмовитись писати, мої книги зробили мене знаменитим». Носив тільки білі костюми, і в його гардеробі їх було більше 20, плюс обов'язково білий капелюх і червоні шкарпетки. Марк Твен 29 разів перетнув Атлантичний океан, побував в Палестині і Одесі, написав 30 книг і більше 50 тисяч листів. Він був першим письменником, який друкував свої твори на друкарській машинці. Марк Твен народився в рік, коли на Землю прилетіла комета Галея. Сам письменник надав цьому факту дуже великого значення. За рік до смерті він сказав: «Я прийшов в цей світ разом з кометою Галея і піду разом з нею». Так і сталося.